Україна єдина, ми єдині, слава нації, слава Україні. Ось такі параграфи можна було побачити на малюнках, зроблених дитячими руками. Я навчаюся в Тесменницькій школі мистецтв вже третій рік. І крім того, що я малюю, я і пишу вірші. Тож я написала вірш для всіх бійців, які перебувають в зоні АТО. Плаче земля українського роду, радіє влада з темного ходу. Чорними димами повита країна, плаче мама, чекаючи сина. Син не повернеться, вкрала душу малого хлопчини. Темна я влада, не знавши причини. Це малюнок для наших бійців, які зараз перебувають в зоні АТО. Я вважаю, що вони є наші ангели-охоронці і вони нас захищають. Я б прокоментувала цей малюнок як те, що кожен бієць – це є ангел-охоронець, який охороняє нашу країну і кожного з нас. Місяць тому ми оголосили акцію дитячої творчості і назвали «Діти за мир, діти проти війни». Ви знаєте, мені здається, що так, як говорять і думають діти, а вони завжди думають щиро, вони завжди говорять дуже відверто. І сьогодні те, що ми побачили, що діти намалювали, що діти своїми ручками створили, це дійсно, направду, вони робили дуже-дуже щиро. І сьогодні ця дівчинка, яка прочитала вірш і яка відтворила свої думки в малюнку, ми побачили, навіть як вона говорила, як вона читала. Це все дійсно пройшло через дитячі душі. І це дуже є важливо. А оскільки цей захід ми проводимо напередодні святкування 72-ї річниці Української повстанської армії, це особливо поважно є, тому що ми десь трошечки, можливо, і призабули про те патріотичне виховання, національно-патріотичне, яке повинно починатися з самої маленької дитини, починаючи від дитячого садочка. І дійсно, ми навіть і сьогодні до цієї акції залучили дітей з дитячого садка. Вони так само вже вміють думати, вони так само вміють творити. І, мабуть, нашу історію треба починати вчити з дитячого садочка. От тоді виростуть дійсно, направду, патріоти нашої України. А сьогоднішній вечір ми присвятили патріотичній пісні. Це, звичайно, і пісні присвячені, пісні УПА, і пісні стрілецькі, оскільки ми цього року святкували 100-річчя легіону січових стрільців. Звичайно, сьогодні ми не можемо не оминути теми. Все ж таки у нас ведеться в Україні, хто би що не казав, війна. На Сході гинуть люди. І ми об'єднали якраз оці всі теми. І сьогодні на сцені, тут ми бачимо дитячу творчість, а на сцені будуть лунати патріотичні пісні. Після виставки дійство перемістилося у великий зал, де відбувся концерт, протягом якого звучали пісні на патріотичну тематику у виконанні кращих виконавців нашого району.